Ремонт. Народні обранці оновлять стіни кулуарів майже за 42 мільйони гривень. Не за ідею, а за 300 гривень у Києві відбувся мітинг проти Кличка. Скандал у гуртожитку КПІ. Там студент встановив камеру у жіночому душі. Про це й не тільки далі у випуску. В студії Діана Набокова. Вітаю. Ковід-сертифікати про одужання незабаром з'являться в додатку «Дія». Він буде чинним 90 днів і дозволить без обмежень працювати, відвідувати заклади та пересуватися в жовтій та червоній зонах карантину. До того ж, Міністерство охорони здоров'я розповіло про нову хвилю щеплень. Назвали і випадки, при яких заборонено щеплюватися. Деталі у сюжеті Карини Обухової. Незабаром сертифікат про одужання коронавірусом увійде в дію. Ковід-документ буде двох видів – внутрішній – для використання всередині країни у жовтій і червоній зонах, та міжнародний – для перетину кордону 45 країн. Тут важливо зазначити, що такий сертифікат буде генеруватися на основі клінічних критеріїв, тому потрібно бути дуже уважними, тому що отримати сертифікат про одужання зможуть люди, в яких наявний відповідний медичний запис про захворювання від COVID-19, внесений лікарем до електронної системи охорони здоров'я. Відповідно, право на генерацію такого сертифікату наступатиме на 15-й день після внесення лікарем медичного запису до системи. І такий сертифікат буде діяти 90 днів. Також під час брифінгу назвали протипоказання при щепленні. На сьогодні є два види протипоказів – це є абсолютні постійні і тимчасові протипокази. Єдиним абсолютним постійним протипоказом від вакцинації на сьогодні є анафілактична реакція, яка наступила в людини після першої дози. Інших постійних протипоказів немає. До прикладу, якщо в людини є алергія на один із компонентів вакцини, таким чином за рішенням та рекомендацією лікаря їй може бути рекомендовано щеплення іншої вакцини від COVID-19. Також перебуває зараз на процесі державної реєстрації наказ МОЗу, яким буде затверджена форма довідки, яку буде отримувати людина, яка має певні види протипоказів до вакцинації на певний період часу. У Міністерстві охорони здоров'я згадали про нову хвилю вакцинування. Про неї можна говорити, коли щепляться 500% населення. За словами профільного міністра Віктора Ляшка, тільки у Києві половина вакцинованих. При цьому 55% щеплені лише однією дозою вакцини. Примусової вакцинації немає ніде взагалі в нас в Україні. Треба чітко сказати, в нас є питання, що визначений перелік професій або організацій, коли на роботу допускаються працівники, які вакцинувались проти коронавірусу. Ми маємо перший етап, якби вже чітко визначені професії. Зараз готується підготовлений наказ, який проходить погодження, пройшов погодження, передане Міністерству юстиції для реєстрації, який розширить цей перелік. Крім цього, через рекордну кількість захворілих та великий відсоток антивакцинаторів Україну виключать з зеленого списку ЄС через погіршення ситуації з COVID-19. Відповідне рішення оголосять 9 листопада. Карина Обухова, інформаційна агенція «Погляд». Ковід забирає життя українців. За добу в Україні від коронавірусу померли майже 700 людей. Захворівших станом на 5 листопада майже 26,5 тисяч людей. Найбільше нових випадків зафіксовано в Києві, Харківській, Дніпровській, Львівській та Одеській областях. Проте за добу одужало понад 13 тисяч українців, а от охочих щепитися збільшується. Наразі зафіксовано понад 270 тисяч щеплень за добу. У планах МОЗу щепити щонайменше 350 тисяч. У столиці через величезні затори у громадському транспорті стався збій у роботі. Усі автобусні рейси затримуються. Такі незручності через те, що українці від початку карантину пересіли на власні авто чи таксі. Адже більшість і досі не готові щеплюватися чи робити ПЛР-тести. А це найголовніша умова у червоній зоні. Без цих документів користуватися транспортом заборонено. По проспекту Маяковського, бульвару Перова, проспекту Шухевича, де ускладнено рух автотранспорту, викликано поліцію. Введено оперативне положення.
Зеленський, захисти Київ від кличка. Мітинг з таким лозунгом відбувся у столиці під офісом президента. Мітингувальники невдоволені знищенням лісів та незаконним будівництвом. Втім, з'ясувалося, що стояли не за ідею, а за 300 гривень. Детальніше дивіться у сюжеті. Зеленський, звільни Кличка. Такі гасла скандували люди під офісом президента. Всі вони вийшли на акцію протесту, оскільки невдоволені правлінням київського міського голови Віталія Кличка. Мовляв, до нього є багато претензій. За 7 років ми побачили його роботу, ми побачили, що як була корупція в мільярдних масштабах, так вона і продовжується. Як продовжується тотальна застройка, так і продовжується. На мітинг вийшли близько 100 людей. Втім, з'ясувалось, стояли не за ідею, а за гроші. Так пенсіонерам після акції протесту пообіцяли заплатити. Протяг кого? Протяг Кличка. А що вам не подобається? Ми не знаємо. А що здесь стоїте? Сказали, прийдіть, ми не знали, зачем сюди йти, а потім дадим по 300 гривень. Сказали, щоб постояли, дадуть гроші і можна буде йти. Скільки гроші? 300 гривень. Тож, чи відреагує президент України на вимоги проплаченого мітингу, невідомо. Галина Камінська, інформаційна агенція «Погляд». Президент України Володимир Зеленський підписав антиолігархічний закон. Згідно з документом, олігархом можна вважати ту людину, яка одночасно бере участь у політичному житті, має вплив на засоби масової інформації, є монополістом на економічному ринку та має активи більше 1 мільйона прожиткових мінімумів. Тепер посадовці повинні звітувати про контакти з олігархами або їхніми представниками. Документ дає великому бізнесу час для адаптації та відмови від старої олігархічної системи. Ухваленню цього закону чинили супротив десятки впливових осіб, які залежать від олігархів. Норми закону ведуться в дію через 6 місяців після публікації. Таким чином Україна реалізує курс на європейську та євроатлантичну інтеграцію. Нардепи замовили собі ремонт. У Верховній Раді оновлять стіни кулуарів майже за 42 мільйони гривень. Такі дані з'явилися у системі «Прозоро». У списку робіт – реставраційний ремонт кулуарів третього поверху парламенту. У серпні цього року також провели тендер на заміну килимів у будівлі за 985 тисяч гривень. Під час пожежі у Києво-Печерській лаврі постраждало не 3 людини, як зазначала раніше, а 4. Напередодні у столиці з невідомих причин спалахнула майстерня з розпису ікон. Вогонь швидко розповсюдився на покрівлю. Коли журналісти намагалися взяти коментар у священнослужителя, він почав забирати телефон та виганяти представників з міст території. Більше у наступному сюжеті. У Києво-Печерській лаврі, яка спалахнула напередодні, постраждало 4 людей. 3 з них госпіталізовано, а 1 людина відмовилася від медичної допомоги. У лаврі з невідомих причин спалахнув 2-й поверх будівлі. Потім вогонь перекинувся на покрівлю. Полум'я гасили 13 машин та 55 пожежників. Рятувальникам ліквідувати пожежу площею 90 квадратних метрів вдалося протягом години. Вогнем пошкоджено покрівлю та внутрішнє оздоблення приміщення. Коли журналісти намагалися дізнатися більше, священнослужитель відібрав телефон у журналіста і почав сваритися. Добрий день. А будь ласка, прокоментуйте нам подію. Богом, ідіть туди за ворота, йдіть. А вам не доходить, ні? А що ви хочете прокоментувати? А вам не доходить, побить вас. Після таких дій на священнослужителя поліція відкрила провадження. Також щодо причини загоряння правоохоронці ведуть слідчі дії. Карина Обухова, інформаційна агенція «Погляд». Під Києвом поліцейські спіймали 2 підпалювачів, які пошкодили майно популярного тіктокера-мільйонника Романа Грицька. Свою провину у підпалі фігуранти визнають, втім переконують, що з масштабом перестаралися. Чимало питань викликає і справжній мотив скоєння злочину.
Під Києвом горів будинок популярного тіктокера-мільйонника Романа Грицька. Підпалювачі облили бензином автівку дружини блогера, але не розрахували, тому пожежа перекинулася на машину блогера. В результаті вогнем знищено дві машини – гараж і частина будинку. Я підійшов знайомий і предложив заробити $500. Так прямо і сказав, що от є ось така робота, потрібно повредити, можна як би придумати як би самим. Там не просилось зробити то, що произошло. Это произошло случайно. Просилось повредити имущество просто. Відомого українського блогера та його дружину в день підпалу прихистили сусіди. Сусіди нас приютили, приїхали пожарні. Это пиздец. Машини, дві машини, все згоріло, блядь. Дві машини з документами, все згоріло. Это просто... Поліцейські Київщини встановили, молодики підпалювачі раніше судимі за крадіжки, наркозлочини та незаконне поводження зі зброєю. В ніч пожежі вони на таксі приїхали до Ірпеня, купили на заправці пальне і проникли до садиби потерпілого. Слідчими і оперативниками проведено великий комплекс оперативно-розшукових заходів по встановленню вказаних осіб. Ми бачили, що ці зловмисники використовували засоби конспірації, змінювали автівки, змінювали маршрут руху. Але ж працівникам карного розшуку все здалося вирухувати цих осіб. Поліція відкрила кримінальне провадження щодо умисного знищення або пошкодження майна на фігурантів злочину. Світлана Звонок, інформаційна агенція «Погляд». У гуртожитку Київського політехнічного інституту студент другого курсу встановив камеру у жіночому душі. Він випадково зняв своє ж обличчя, коли тестував камеру. За цей час він встиг записати кілька відео. Після виявлення обурливої знахідки до гуртожитку одразу ж викликали наряд поліції і написали заяву на збоченця. На цьому історія не завершилася. Завідувачка гуртожитку, яка спочатку обіцяла тримати справу на контролі, закликає дівчат, які хочуть написати колективну заяву, вгамуватися. Дії студента є незаконними одразу за кількома статтями. За ситуацію взялися і народні обранці. Обіцяють взяти цю справу на особистий контроль. Також вже написане депутатське звернення, аби розпочали розслідування і відрахували студента. Неподалік Конча-Заспи вщент згоріло авто. В центрі Києва на Гарячому спіймали банду грабіжників, а з потягу Київ-Харків попросили вийти пасажира, в якого не було документів про вакцинацію. Про ці та інші події дивіться у дайджесті новин. Палаюче авто на трасі. Поблизу Конча-Заспи посеред дороги вночі спалахнуло авто. Машина повністю згоріла. Причини пожежі та інформація про потерпілих встановлюється. У центрі Києва затримали банду крадіїв-грабіжників. Правоохоронці їх застали на Гарячому. Поблизу метро Хрещатик вони намагались обікрасти жінку. Тепер зловмисники під вартою. В один з каналів Києва скинули прокатний самокат. Фото транспортного засобу, який опинився під водою, опублікували в соцмережах. Очевидці припускають, таке правопорушення скоїли підлітки. Пасажир потягу «Київ-Харків» відмовився пред'являти документи про вакцинацію. До чоловіка підійшли правоохоронці з вимогою показати сертифікат. Пасажир потягу відмовився демонструвати документи та почав суперечку. Втім, йому все ж довелось разом з родиною покинути потяг. Галина Камінська, інформаційна агенція «Погляд». А отримати водійське посвідчення відтепер можна на пошті. При оформленні посвідчення онлайн потрібно просто обрати доставку Укрпоштою додому або забрати у зручний час у найближчому відділенні. А жителям сіл не потрібно виїздити до райцентру. Доставити посвідчення може листоноша села. Доставка у терміни до 2 днів у межах обласних центрів, а у межах України – від 3 днів. Оплата доставки вже включена в оплату всього сервісу.
викрили українського військовослужбовця, який збирав секретну військову інформацію для спецслужб Росії. Він спілкувався із мешканцями тимчасово окупованої території Криму, які також тісно співпрацюють з Російською Федерацією. Під час обшуку з'ясували, у затриманого українця є ще й російське громадянство. Правоохоронці у чоловіка вилучили техніку, на якій зберігалися записи таємних відомостей. Розпочато кримінальне провадження. Смертельний удар в серце. У Києві на проспекті Григоренка неподалік одного з магазинів сталося вбивство. Чоловік вдарив іншого чоловіка ножем в область серця. Очевидці інциденту натиснули тривожну кнопку в магазині. На місце події прибув наряд охорони. Вони затримали нападника. Потерпілий помер ще до приїзду швидкої допомоги. Затриманого передали наряду поліції. Зараз ведеться слідство. Йому помоги. Помоги цьому парню. Втрата для українського театру та культури. На 68-му році життя помер Віталій Малахов. Відомий український режисер, керівник Київського драматичного театру на Подолі та лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Два дні Малахов перебував у лікарні у важкому стані, куди потрапив швидкою. Про себе дали знати стара бойова рана і почався сепсис. Згодом його донька Дар'я Малахова на своїй сторінці у Фейсбук повідомила про смерть батька фразою «Лети, рідний мій». Театр був справою всього його життя. Це була вся інформація на сьогодні. Більше новин на нашому сайті погляд.тіві та сторінках у Фейсбуку та Ютуб-каналі. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе!